Тільки що корзину часнику продала. Ой, у групі «Сад, город, квіти». Запустила ще рекламу. Ще остався один, це все, одна корзинка, дивіться, по 125 гривень. Я взагалі не розумію, чого ви сидите без діла, чого ви й досі не в групі «Сад, город, квіти», в якій можна продавати все, що стосується землі. Все, що стосується те, що ви виростили своїми ручками, розумієте? Розказують, роздай там і так далі. Що ж не заробити, та й роздавай. А вважаєте, продати успішно, швидко, легко, безпроблемно, залітайте в групу «Сад, город, квіти» і продавайте, продавайте, заробляйте гроші, тому що зараз і завжди, і на майбутнє потрібні гроші. А в групі дуже легко заробити. Виставив пост, добавив 35 друзів і єсть. І грошики вже в кармані, тому що продажі йдуть дуже швидко. А якщо хочете мій часничок, погляньте, який шикарний. По 125 гривень. Рокамболь у мене ще трошечки є, ось такі по 3 гривні. Маленький розділ. Червона ікра, чорна щука. Хоч і групи не стосується, але можна сісти в садочку чи на городі, намазати бутерброд і корочкою червоної чорної щуки. І посмакувати, і згадати, яка молодець Юля Сонечко порекомендувала групу, ікру продала, часник продала. Взагалі просто супер. Дякую вам усім. Підписуйтеся в групу «Сад, город».